часи, коли діло милосердя і милостині стається чимраз трудніше, тим усильніше мусить християнин плекати розположення серця до милосердя та милостині, себто співчуття бажання волі. Нехай зовнішня милостиня буде мала, коли не може здобутися на більшу, але нехай буде, бодай, символом того, що людина ради би дати, що душа бажає, чого хотів би чоловік. Може, милосердний Бог прийме і таку, хоч незначну лепту для того внутрішнього християнського розположення душі.